адвоката потерпілого Гармана. Розглянувши судом усіхні в залі судовності кіно приматеріали кримінального провадження номер 120-162-1484 за апеляційну ставу прокурора місцевої прокуратури Левети. На ухвалу слідчої судді Тернопільського районного суду Тернопільської області від 2 травня 2016 року встановило. Ухвалою слідчого судді Тернопільського міськрайонного суду від 2 травня 2016 року відвернення про питання старшого слідчого СВ Тернопільського ВП ГУНП Тернопільської області Сиротюка про прийняття запобіжного заходу тримання під вартою стосовно підозрюваного Силацького Олега Федоровича відмовлено. Застосовано до підозрюваного Силацького запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічний час заборонено Силацькому залишати житло за адресою Тернопіль-Білецька, 16-27, період 20 години до 8 години за виключенням часу відвідування аномалічних заходів за відповідної необхідності та покладено обов'язки, передбачені частиною 5 статті 194 КПК України. Таким рішенням слідчого судді не погодився прокурор Тернопільської місцевої прокуратури Лопатика та апеляційну скаргу, який просить ухвалу слідчого судді скасувати та ухвалити нову, якою затвердити клопотання слідчого про повернення Силацького запобіжного заходу від тримання під вартою. На думку прокурора, судом без підстави не враховано наявність ризику впливу підозрюваного потерпілого та свідки, які говориться заявою потерпілого Гармана в поліцію про те, що Силацький здійснює психологічний тиск на нього та членів його сім'ї, а також те, що в кримінальному провадженні не допитані всі свідки, тому існує реальна загроза того, що Силацький зможе незаконно впливати на потерпілого та свідки в подальшому, що може перешкодити повному та об'єктивному проведенню досудового слідства. Дослухавши доповідь судді пояснення підозрюваного, та його захисника, які заперечили проти задоволення апеляційної скарги, прокурор, який підтримав апеляцію з наведених у ній мотивів, потерпілий, який підтримав позицію прокурора, колегія судді дійшла до висновку, що апеляційна скарга підлягає частковому задоволенню наступних підстав. Як слідує з клопотання слідчого, 26 квітня 2016 року, близько 13:20 хвилин раніше судове зачинення хуліганства Селецький, перебуваючи в громадському місті території Гуртовні, Галант по вулиці Збаразька, 16 місця Тернополя, маючи на меті показати свою виняткову зухвалість та розпущеність, пов'язану з неповагою до особи та людської гідності, грубо порушуючи громадський порядок, та явної неповаги до суспільства, що виразило зневажливо ставлення в громадському порядку існуючих в суспільстві загально визнаних правил поведінки і моральності, демонструючи байдуже ставлення до суспільних відносин, які забезпечують спокій громадян та дотримання правил поведінки з метою самоотверто вчих інших осіб, що перебували в той момент поблизу. Будучи за кермом автомобіля Рено трафік білого вигляду, передня частина якого був прикріплений металевий стержень до джинного близько 50 см, умисно здійснив наїзд на передню частину автомобіля марки Ford Transit жовтого кольору державний знак водрічі стерквака, який був припаркований на території Гуртовні та пошкодив вказаним металевим стержнем деталі автомобіля Ford Transit, яким користується Герман, після чого від'їхав на відстані близько 100 метрів. Через декілька хвилин, побачивши ще пошкодження свого автомобіля, Герман пішов до Селецького, який в цей час вийшов свого автомобіля та знаходився неподалік. Метою встановлено причину їхати на запитання потерпілого Селецького, порушуючи громадський порядок з мотивів явної неповаги суспільства, що виразив неважним ставом до громадського порядку та існуючих суспільства загальновизнаних правил поведінки моральності, демонструючи байдужий стан до спільних відносин, які забезпечують спокій громадян, маючи на меті показати виняткову розпущеність, пов'язану з неповагою до особи та людської гідності. Особливо зухвальність, яка виразила спричинені тілесних ушкоджень, без причини нанісла удари лобної частиною голови та один удар кулаком правої руки в обличчя Герману, внаслідок чого спричинив йому рану брови, ссадна шкіри повік над рівної ділянки крововили площину верхньої повіки лівого боку. Вказ до кримінальних правопорушень зареєстрований в Єдиному державному реєстрі досудових розслідувань 26 квітня 2016 року за номером 120-162-1484, 27 квітня 2016 року Селецькому повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України. Слідчий в клопотанні зіслався на необхідність обрання Селецького найбільш суворого запобіжного заходу, обґрунтованості прив'язаної підозри, ризикам пораховані від слідства та суду, продовження подальшої злочинної діяльності впливу на свідків та потерпілого, та в кримінальному провадженні посилаючись на те, що він як особа становить підвищену суспільну небезпеку, що підтверджується неодноразовими судимостями, злочинення злочину проти громадського порядку проти шляху повернення не став, а продовжує чинити аналогічні злочини, що свідчить про надіяльність на розгляді в судах кримінальних проваджень про його обвинувачення в учиненні злочинів, передбачених статтею 296 Кримінального кодексу України хуліганство, а також необхідності допитати всіх свідків, на яких він може чинити тиск, перебуваючи на волі.
Так, згідно з вимогами частини 2 статті 177 КПК України, підстави для застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованого підозри вчинення особи кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, зазначених у статті 177 цього кодексу, які дають підстави слідчому судді вважати, що підозра обвинувачення засуджена може здійснювати дії, передбачені частиною 1 цієї статті. Відповідно до вимог статті 183 КПК України, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується виключно у разі, якщо прокурор доведе, що жоден з більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам, передбаченим статтею 177 КПК України. Частиною 4 статті 194 КПК України визначено, що якщо при розгляді клопотання про прийняття запобіжного заходу прокурор доведе обставини, передбачені пунктами 1-2 частини 1 цієї статті, а саме наявність обґрунтованої підозри вчинення кримінального правопорушення, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один з ризиків, передбачений статтею 177 цього кодексу, і на який вказує слідчий прокурор, але не доведе обставин, передбачених частиною 3 цієї статті, слідчий суддя суд має право застосувати більш м'який запобіжний захід, ніж той, який зазначений в клопотанні, а також покласти на підозрюваного обвинуваченого обов'язки, передбачені частиною 5 цієї статті, необхідність покладення, яке встановлено з наведення прокурора невідомого клопотання. Приймаючи рішення про прийняття до підозри домашнього запобіжного заходу вироку домашнього арешту в нічний час, слідчий суддя він виходив з того, що Сусилецький обґрунтовано підозрюється вчинення кримінального правопорушення, що підтверджується зібраним органом досудового розслідування доказами. Як особа він становить суспільну підвищену небезпеку, оскільки неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів проти громадського порядку, судимих за які не знято і не погашено встановленому законом порядку. А тому прийшов до висновку про наявність ризику продовження ним злочинної діяльності, можливо, довстіпливу на свідків та потерпілого, що підтверджується заява потерпілого Германа про те, що він чинив тиск на нього, необхідністю допитати свідків та потерпілого, та прийшов до вірного переконання про неможливість застосування Сусилецького запобіжного заходу, не пов'язаного з обмеженням особистої свободи, та обрав його у виді домашнього арешту. Врахувавши те, що він підозрюється у скоєнні злочину середньої тяжкості, згідно з класифікацією, встановленою статтею 12 Кримінального кодексу України. А також те, що слідчі у клопотанні та прокурор у суді не довели того, що більш м'який запобіжний захід не запобіжить настанню згаданих ризиків. З урахуванням вище наведеного, колегія суддів вважає, що запобіжний захід у вигляді домашнього арешту цілодобово зможе допомогти спробам підозрюваного впливати на потерпілих та свідків, перешкоджати кримінальному провадженню та вчиняти інші кримінальні правопорушення. А тому вважає, що ухвала слідчого судді підлягає до скасування з винесенням нової про застосування до Сусилецького Олега Федоровича 22 квітня 1969 року народження запобіжного заходу у виді домашнього арешту і заборону останньому залишати житло, що в місті Тернополя по вулиці Білецькій, 1627, цілодобово, вкладення обов'язків, передбачених частиною 5 статті 194 КПК України. Керуючись статтями 177, 178, 181, 193, 196, 422 КПК України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу прокурора з винниці часткового ухвали слідчого судді Тропицького міського районного суду від 2 травня 2016 року про застосування до підозрюваного Сусилецького запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту нічний час скасувати винесення, якою у задоволенні клопотання старшого слідчого ТВП ГУ Національної поліції Тропицького Бісарчука про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до підозрюваного Сусилецького Олега Федоровича 22 квітня 1969 року народження відмовити. Застосувати до Сусилецького Олега Федоровича 22 квітня 1969 року народження запобіжний заход у вигляді домашнього арешту. Заборонити Сусилецькому Олегу Федоровичу 22 квітня 1969 року народження залишати без дозволу слідчого прокурора суду провадження, яке знаходиться кримінальне провадження про його підозру, житло за адресою Білецька, 1627, Тернопіль, цілодобово. Покласти на підозрюваного Сусилецького Олега Федоровича обов'язок за викликом прибувати до слідчого прокурора чи суду, провадження, яке знаходиться кримінальне провадження, отримати свідкування з потерпілим та свідком у даному кримінальному провадженні, здати обов'язку наявності паспорт для виїзду за кордон чи документ, що дає право на виїзд з України, в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю. Смотрю про дію ухвали 23 години 59 хвилин 27 червня 2016 року. Копії ухвали відкладно право на адресу Тернопільського ВК ГУ НК Тернопільці з метою ставлення Сусилецького Олега Федоровича на облік, якщо повідомити апеляційну службу Тернопільської області, контроль за виконанням ухвали відправити на старшого слідчого СВ Тернопільського ВК ГУ НВП Тернопільської області Сиротюка. Ухвала апеляційного суду оскарженого касаційного
Thank you.